Несемся в кулуары Верховной Рады. Олег Ляшко общается с журналистами. Как развивать сельское господарство? Я думаю, что ответ на это вопрос очевиден. Дешевые кредиты, протекционистская политика государства, возможность продать селянам свою продукцию. Президент питає, что делать с промышленностью, реиндустриализация. И, врешті, моя порада – підписати закон, який підтримує металургів, який уже другий місяць досі президентом не підписаний, щоб не вивозили металобрухту за копійки з України, а щоб завантажували роботою вітчизняні металургійні підприємства, де працює 300 тисяч українців. Питаю, де взяти українцям роботу? Я підкажу, де взяти, якщо вони не знають. Зараз влада намагається скасувати мораторій наш на заборону вивезення лісу-кругляку з України. Завдяки цьому мораторію сьогодні створюються нові робочі місця в деревообробній промисловості. Українці отримують роботу і зарплату, а бюджети отримують податки. Скасування цього мораторію призведе до того, що в українців заберуть роботу. Тому вся політика влади, включно з президентом, який за все відповідає, має бути спрямована на одне – на підвищення доходів громадян, бо ніяка економіка не буде працювати, коли в українців немає грошей, коли їм ні з чим піти в магазин. А в нас сьогодні економіка працює на десяток обраних, а ця економіка вітчизняна повинна працювати на весь український народ, у тому числі і надра, які сьогодні належать обмеженому колу олігархів, які на цьому мільярди заробили, а українці за надра, які належать народу по Конституції, мають платити по 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу. Тому ми не побачили пропозицій, які б давали підстави для оптимізму. На жаль, ми бачимо, що політика влади спрямована на консервацію бідності, на декларативну боротьбу з корупцією, на енергозалежність, на те, що сьогодні Україна перетворена на країну третього світу. Скажіть, щодо ситуації, щодо судді Чауса, чи доречно зараз вирішувати це питання, коли він вже в Криму? Безумовно, рішення має бути по Чаусу прийнято, недоторканність має бути знята. Одразу, в той же день, коли суддю Чауса, цього хабарника відомого, який виконував доручення влади, затримали з консервованими банками хабарів, ми запропонували негайно зібрати засідання парламенту, для того, щоб зняти з нього недоторканність. На жаль, нас не почули. Тепер вчергове дали втекти черговому корупціонеру, тепер імітують бурхливу боротьбу з корупцією. Бороться з корупцією – це коли реально сидять у тюрмі, а не по Кримах та по Москвах, як Клюєв, як Аніщенко, як усі інші. Спочатку в них бізнес віджимають, потім дають можливість утекти, потім дурять народ боротьбою з корупцією. Боротьба з корупцією починається з кабінетів влади. На жаль, ми там не бачимо, як тих жирних котів ганяють. Хай пробачать мене котики. Я поправлюся. Не жирних котів, а жирних мишей і щурів. Коти невинні. А щодо недоторканності, наприклад, депутатської так само, як ви ставитесь? Чи треба її? Ми вважаємо, що депутатська недоторканність має бути скасована, але при цьому мають бути гарантії незалежної діяльності депутатів, особливо тих, які є в опозиції до влади. Тому що контрольовані сьогодні владою правоохоронні органи, зокрема прокуратура, використовуються в зведенні політичних рахунків, як, наприклад, переслідують депутатів від нашої фракції за нашу опозиційну позицію. Услышали мы Олега Ляшко, говорил он о влиянии олигархов на украинскую политику и украинскую экономику в том числе.